Воркаут – це вуличні тренування, всі вправи якого можна виконати без будь-якого спеціального обладнання. Досить звичайного спортивного майданчика з турніком, брусами, сходами і лавами. Більше того, в більшості вправ немає ні гантелей, ні штанг, лише вага власного тіла. Вуличні активності – це не нововведення. Фанати здорового способу життя і раніше виходили на подвір'я розім'ятися задовго до того, як воркаут став популярним спортивним рухом по всьому світу. Базові вправи воркауту – підтягування на перекладині або віджимання від підлоги – можуть виконати майже всі, але пішли далі цього мінімуму – одиниці. Зараз же на майданчику справжні профі – учасники змагання Ukrainian Workout Battles 2020. Атлети конкуруватимуть у форматі батлів, але незвичайних. Змагаються за звання найкращого 20 атлетів. Учасники приїхали майже з усієї України. В основному це Полтава, Київ, Харків, Одеса та Миколаїв. У кожного два виходи – по 30 секунд. За цей час спортсмени мають показати все, на що здатні. Щоб потрапити на ці змагання, кожен учасник мав відправити відеоролик. А судді уже обирали, хто гідний боротися за першість. З одного боку це легко, а з іншого невідомо, з якої спроби було записане відео. Тож наскільки сильний спортсмен, судді не знали. Як ви бачите, у нас потихеньку все рухається. Рухається навіть попри те, що якби карантин, попри те, що там не всі дозволяють займатися. Ми вже просто зачекалися змагань цим літом і оце ж нарешті влаштували їх. В попередніх роках у нас було трошечки не так зі змаганнями. Буквально проводили, можливо, одні якісь змагання там за сезон і на цьому все закінчилося. А тепер же останні роки, коли ми почали займатися цим серйозно, ми вже проводимо за літо декілька змагань. Їздимо на різні заходи в інші міста, на різні змагання. І постійно движуємо, намагаємося десь у воркауті взяти участь, розвинути його в своєму місті, в інших містах. Батли оцінюються трьома суддями. Кажуть, вік – не головне. Важливий рівень, який можуть продемонструвати хлопці. Тож це може бути підліток чи дорослий чоловік. Сьогодні оцінюється максимально різнообразний атлет, який як силен в динаміці, так і в статі, як в силі, так і в зрелищності. У нас є троє судді, кожен із яких віддає своє предпочтення одному із учасників. Йде сравнительний характер, тобто, якщо один атлет по критеріям різнообразия і сили превосходить другого, то как бы, за нього йде голос, і за кого йде більше голосів, тот проходить далі. В першу чергу, якщо навіть хлопці будуть одинакові по якомусь рівню підготовки силовому або кровотечному, то вже на другий план виходить чистота показу цього всього і артистизм навіть. До початку змагань зовсім небагато часу, але з якою швидкістю підуть батли, не знають навіть судді. Це буде залежати від того, наскільки хлопці будуть ізначально понятні по рівню, грубо говоря, якщо не буде перебатлів, якщо не буде якихось повторних виходів. Якщо таким образом вийде, то всі виступлять і дійдуть до фіналу, десь часа через 3-4 вже точно. 20 учасників різної вікової категорії будуть змагатися в кількох дисциплінах – фрістайл, віджимання на брусах та підтягування. Головне – вкластися в час. За святом спритності та сили прийшли спостерігати чимало глядачів. В основному це підлітки, які підтримують даний напрям. Воркаут не потребує багато фінансових витрат. Адже якщо уже знайшли місце для занять, то потрібно мати лише зручну спортивну форму. Але, як говорять хлопці, хочеться більше простору. Дуже круто, що взагалі місто розвивається, з'являються такі майданчики. От у нас, як на 23-му, за яку побудувала Шевченківська рада, там з'являються майданчики на Росошинцях, там в центрі, тому подібне. Але вони з'являються все-таки не в тому темпі, якому хотілося. Бо, наприклад, в Харкові там уже майданчики стоять просто скрізь, де тільки не можна. А у нас, на жаль, ще трошечки воно з цим тягнеться. Ми стараємося, ми робимо, ми пробуємо, і воно 100% буде. Але хотілося б трошки робити це швидше, щоб нам якось місто йшло на зустріч на рахунок цього. Змагання у Полтаві проходять не вперше, як і по території всієї України. Всім, хто хоче почати займатися воркаутом, спортсмени дають просту пораду. Прийдіть у зал, і якщо хоча б раз вдасться підтягнутися, можна вже займатися, тренуватись через день. Головне – докладати зусиль. Головне – це час, бажання і прагнення. Спостерігати, як спортсмени підіймають не лише вагу свого тіла, а виконують дивовижні оберти та зависають у повітрі, дійсно захоплює і надихає. Біля місця проведення турніру зібралося багато дітвори, які також на сусідніх перекладинах намагаються повторити вправи спортсменів. Хто знає, можливо, хтось із них стане майбутнім чемпіоном. Сьогодні ж воркаут – це не просто молодий вид спорту, який лише починає свій розвиток. А це вже цілий рух, головна цінність якого – гармонійний фізичний розвиток. Воркаут не включений в олімпійську програму і поки що не визнаний офіційним видом спорту.
Але так чи інакше, їм уже є. Адже хлопці ставлять перед собою ціль і досягають її. Хочуть і будуть. Спочатку ти чемпіон двору, району, міста, а згодом носиш титул чемпіон країни чи світу. Адже борешся за ціль, як воїн.